пишні сукні, смокінги та краватки. Віденський бал в сьому відбувся в Ужгороді. Упродовж усієї осені школярі готувалися з професійними хореографами та проходили репетиції на сцені лялькового театру. Готували не лише вальс, а й образ. Бальні сукні, прикраси ручної роботи, а також ажурні карнавальні маски. Кожна деталь важлива. Сам танець чудесний. До сліз, до мурашечок. Я думаю, що для нас це важливіше, ніж навіть для дітей. Ми дуже готувалися. І сукня, і зачіску робили, і прикраси. Ручна робота, зверніть увагу. Коли вже батько бачить таку дитину в такому, це вже на майбутнє. Думаю, коли її побачить невістою. І це, в принципі, в душі є таким хвилюючим моментом. Участь у заході взяли понад 150 школярів. Традиційно відкрили бал дебютанти-першокласники, а далі сцену заполонили більш підготовлені танцівники-третьокласники. Для багатьох дітлахів цей бал перший у житті, і вони вже мріють потрапити на наступний. Ми готувалися дуже радісно і дуже щасливо. Ми готували танець віденський бал. І дуже хочемо, щоб це нам вдалося. Танці подобається ж такі, як музика класна і ритм. Найважче танці – це, напевно, коли ми стоїмо в два ряди і танцюємо. Ні, напевно, це називається вальсова поточка. Ну, да, вальсова поточка – сама складна в танці. Ідея створення заходу в Ужгороді, за словами організаторів, розпочалася саме 7 років тому з поїздки у Відень на грандіозний оперний бал. Саме він занесений ЮНЕСКО до списку шедеврів нематеріальної культурної спадщини людства. Надихнувшись вишуканими образами і хореографічною підготовкою, педагоги Ужгородської спеціалізованої школи №1 вирішили провести віденський бал в обласному центрі Закарпаття. Виникнення свята було досить таке нетипове. У мене була поїздка у Відень, різдвяний Відень, де я була натхнена тим Різдвом, їхніми оперними співаками, танцюристами. І я приїхала, я на той час вела уроки ритміки і просто запитала, чи можу я організувати свято. Мені дали добро. І ось що з нього виросло. До нас підключилися колеги, нас підтримали. І зараз це свято проводиться в сьоме, але вже в ляльковому театрі, а не в нас в залі. І масштабніше, святковіше і грандіозніше, я би сказала. У бальних сукнях та смокінгах малеча урочисто розпочала сезон новорічно-різдвяних свят. Наступного року організатори заходу планують розширити рамки віденського балу та влаштувати ще більш грандіозне свято для юних танцюристів.